А далі більш детальніше поговоримо про методи психологічної реабілітації для військовослужбовців, для родин загиблих героїв, а також для родин, що чекають. До нашого доєднується клінічна психологиня, асистентка проєкту «Горотерапія» в громадській організації «Мета» Крістіна Облучинська-Шабазова. Вітаємо вас, пані Крістіно, слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо говорити про такий вид терапії, як горотерапія. Це, насправді, походи в гори для військовослужбовців, які організовуються вашою громадською організацією і разом із партнерами. Розкажіть більше про те, як цей проєкт зародився, власне, і які зараз уже маєте відгуки від військовослужбовців. Говорячи про те, як проєкт зародився, хочеться згадати засновника, власне, горотерапії Віталія Дьячука, який служив в полку Азов в 15-16 роках, повернувся і відчув, що походи в гори, власне, сильно допомагають йому справитись з тими переживаннями, які він приніс з собою після участі в бойових діях. Він почав ходити сам, пройшов майже повністю великий гімалайський шлях, це дуже серйозний похід в Гімалайські гори, і почав запрошувати з собою побратимів і інших військовослужбовців на такі декількаденні походи. Одним з найцікавіших таких аспектів був похід з людьми, з військовими, з партизованими кінцівками на гору Казбек. Це 5-тисячник кавказький, що стало таким, знаєте, перемогою сили волі над випробуваннями. А зараз Віталій далі продовжує службу в Збройних силах України, і ми, як психологи, підхопили цей проект. Тепер вводимо в гори і дійсних військових, і ветеранів, які вже демобілізувалися на цей момент. Ви, як психологиня, чи можете розповісти, власне, як з психологічної точки зору працюють такі походи? Коли ми тільки починали в квітні 23-го, проект мав стартувати в 22-му році, але очевидно, що плани змінилися, ми просто надавали кризову психологічну стабілізацію тим, хто потребував. Ближче до квітня 23-го ми вже змогли розпочати походи для демобілізованих військових перших. Я очікувала, що люди будуть ходити в гори, а психологія здаватися їм чимось таким, знаєте, зайвим додатковим. Але насправді є великий запит на розуміння того, що з тобою відбувається, чи у всіх буде ПТСР, чому одні хлопці так, інші хлопці так. Тому я відчуваю, що вже відбувся цей сув в суспільстві, і людям хочеться поговорити про те, чому вони так себе почувають. З одної точки зору, тобто багато чого це просто нормалізація реакції, так? Нормально проживати непрості часи по поверненню. А з другої сторони відбувається під час ходьби така білатеральна стимуляція. Якщо ви помічали, що ходите колами, коли хвилюєтесь чи приймаєте рішення, то ось це воно. Ходячи рівномірно, синхронно, ви таким чином опрацьовуєте якісь важкі переживання. Це також відбувається під час сну, але сон – це якраз те, що і страждає в першу чергу при таких довгих стресових реакціях, і особливо у військовослужбовців, що повертаються чи не повертаються. І тому часу напрацювання мало. Тому я б сказала, це спілкування, нормалізація того, що відбувається, білатеральна стимуляція, сам ефект природи, споглядаючи природу, споглядаючи зелень, знижується рівень гормонів стресу, кортизолу і інших, покращується самопочуття. І один з найважливіших аспектів того, що ми робимо, принципу рівний рівному, якому ми намагаємось слідувати, це бути зі своїм. Бо військовослужбовці, повертаючись, багато хто говорить, що почувається доволі самотньо, втративши ось це коло, ось це своє плем'я військове. І в горах, в компанії людей, які пережили те, що вони, не почуваються не самотньо. Щодо команди горотерапії, скільки людей, хто супроводжує військових у цих походах? Так, в нас команда складається з 5 психологів, і ми міняємося. Хтось працює більше з дружинами загиблих, хтось працює з родинами, що чекають, хтось працює з військовослужбовцями. Є двоє чудових гідів.
цивільних, і повернувся Олексій Кушнер. Він був парамедиком Збройних сил України і от нещодавно демобілізувався і продовжують водити ці походи як гід. Він і починав це робити з Віталієм Дєчком. Раді його поверненню найближчий похід 16-19 листопада вже він поведе. Ось. Тому так, зазвичай в супроводі гід і психолог. Часом може бути два психологи. За час походів із квітня цього року ви бували, власне, у різних областях України, і цього разу на початку листопада доєднується і Хмельниччина. Розкажіть, власне, як дізналися про локацію, як локацію обирали? Та, ну, для мене це особлива локація. Я сама з Поділля, і Бакота – це, ну, без применшення, це місце сили, і побувши там вперше – це вже було під час війни. Я зрозуміла, в 15-му чи в 16-му році я там побувала, я зрозуміла, ось це місце має стати місцем реабілітації психологічної військових. І ось пройшло багато років, перш ніж це дійсно стане реальністю. Мій товариш Сергій Толстіхін заснував там садибу мандрівника, де збираються туристи, велосипедисти. Вони приймали людей з початку повномасштабного вторгнення, люди там жили. Влітку вони працювали з родинами, і це місце так добре себе зарекомендувало, як таке красиве, спокійне, відносно безпечне. І ось ми говорили вже давно про те, щоб там зробити похід, і це відбувається. Тому дякую всім, завдяки кому це може стати можливим. Бо це ж теж гори та Товстро-Подільський, просто не всі про це знають. Який буде маршрут, власне, цього разу в поході на Бакоті? Та, звичайно, що якраз по Товстрам і будемо ходити. Та, похід – це важлива частина, і на Бакоті доволі багато куди я насправді ходив. Сходжу якісь несходжені місця. Також ми плануємо включити екскурсії по цікавим власним справам, по Арцелу Гораївці, травам, збірам трав Миколи Противуса, зробити щось столярське. Розумієте, важливо робити щось разом, важливо відчувати прив'язку до культури, прив'язку до чогось більшого, і ось це ми і плануємо зробити на Бакоті. Тобто комбінувати і походи, і якусь різьбу по дереву, і якісь екскурсії, спілкування. План такий. Скільки днів зазвичай триває такий похід, і скільки він буде на Бакоті? Та, ми стандартизували програму, у нас були одноденні походи, влітку більше, зараз це такі глибші чотириденні програми, де перший день – це півдня, і останній день – це також півдня. І вони показали себе дуже добре, да? Скільки часу ти даєш групі на заглиблення. Вона заглиблюється максимально до третього дня, і на четвертий день вже починає трохи збиратись. Цей похід буде тривати 4 дні. А відбуваються такі радіальні походи, тобто ми не беремо рюкзак і всі 4 дні кудись йдемо. Ми ночуємо в садибі, виходимо і повертаємося. Ввечері розводимо багаття, спілкуємося, вранці знову йдемо і повертаємося. Це ще з погодніми умовами пов'язано? Чи це, власне, пов'язано більше з локацією? Це пов'язано з адаптацією, яку ми змушені були зробити, поспілкувавшись з фокус-групою. Військові, які повертаються зараз, повертаються з окопів, повертаються з наметів, повертаються з умов, в які їм би не те, що дуже хотілося повертатись знов під час відновлення. Першопочатково план був, звичайно, ходити з наметами, але поспілкувавшись з людьми, ми зрозуміли, що треба це переформатовувати під будиночки. До них є певні вимоги, це мають бути не суперходжені маршрути, бажано, щоб було мінімально людей навколо, щоб могли відбуватись процеси відновлення. Я думаю, що Бакота в листопаді цілком цьому відповідає. Чи вже набрана група військовослужбовців, чи ще вони мають змогу доєднатися? Ви ще маєте змогу доєднатися. Я думаю, що групи невеликі, 10 чоловік, але ще є 3-4 вільних місця. І от я сподіваюся, що після цього ефіру ще хтось долучиться. Запрошуємо вас, буде дуже добре.
Що потрібно для того, аби доєднатися до групи? Можливо, який перелік документів необхідний або куди звертатися? Так, ми не вимагаємо ніяких документів, все відбувається на, якби, на слові людини, що вона є демобілізованим військовим, і ще не було такого, щоб хтось обманював. А потрібно заповнити реєстраційну форму, я можу надіслати вам посилання. Також в нас є сторінка в Фейсбуці і в Інстаграмі, де є доступ до цієї реєстраційної форми. І як варіант можна зателефонувати нам за телефоном організації і сповістити про своє бажання прийняти участь 4-7 в так званій бакетотерапії. Наші глядачі бачать вашу фейсбук-сторінку громадської організації МАТА. Обов'язково шукайте, доєднуйтесь і шукайте реєстраційну форму. Ви згадували про те, коли розповідали про команду, що супроводжує психолог зазвичай такі групи, власне, і те, що військові на це реагують, в принципі, хочуть говорити і хочуть довіряти, власне. Ви це побачили ще із перших походів, чи, можливо, це вже напрацювалося згодом? Так, я побачила це в найперший похід. Ми робили одноденний похід для демобілізованих військових і... Мені здається, що от всю дорогу туди і всю дорогу назад в автобусі там з Львова до Львівських гір ми говорили про от якраз прояви, симптоми, що буде, як собі допомагати. І це мене дуже здивувало, але здивувало приємно. Звичайно, є різна ступінь того, чим люди хочуть ділитись, чим люди не хочуть ділитись. І я би хотіла наголосити, що це не є психотерапією, да? Ми не сідаємо в коло і не говоримо про свої проблеми чи там один на один. Без бажання людини не будемо змушувати її ні до чого. Якщо виникає таке бажання і потреба, то ми є поруч для того, щоб та поговорити про це. Але якщо цього бажання не виникає, то це також нормально. Чи ви природа зробить свою роботу. Чи ви от за 4 дні, спостерігаючи за військовослужбовцями, дійсно бачите зміни, порівняючи перший день і останній день походу? Вони є. Люди, ми робимо перше коло знайомства, і ми робимо завершальне коло, і люди цінують цей досвід і та, повідомляють про те, що вони відчувають різницю в стані, самопочутті, якихось планах на майбутнє, відчутті більшої приналежності. До суспільства, до спільноти. І просто, знаєте, для когось це вперше побувати 4 дні в горах. Мені теж подобається, що хтось з нами відкриває для себе походи і планує продовжувати далі. Також ви організовуєте походи для родин полеглих героїв. Яка особливість таких походів? Тому що це люди, які переживають втрату рідної людини. Особливість цих походів, ну, по-перше, ми намагаємося не змішувати ніколи групи, щоб люди були поруч з тими, хто проживає доволі спільний досвід, але кожне горе унікальне. І в чому сила груп? Ти можеш подивитись, хто як справляється з цим горем. У нас неймовірно психологиня водить ці групи для родин полеглих. І я спостерігаю за телеграм-каналами, в яких ці люди, вони далі спілкуються, вони далі зустрічаються, в них з'являються якісь сили і бажання щось робити, рухатись, якось починати жити в деяких випадках, дозволяти собі починати жити. Та от там дуже сильні результати помітні також для тих, хто готовий. Ще одна категорія – це родини, що чекають. І це родини, яких зараз... Тисячі, сотні тисяч в Україні, які живуть в напруженні 24/7, хвилюючись за те, в яких умовах зараз знаходяться їхні рідні і близькі. Тому цей момент розвантаження для них теж дуже необхідний. Чим особливі ці групи? Так, знаєте, щоб розслабитись, насправді необхідно спочатку напружитись. І ось цей аспект, коли ти... Фізично втомлюєшся, коли ти проходиш на 10 кілометрів за день, то мозок так чи інакше мусить якось розслабитись, ти мусиш виспатись. Ти теж саме можеш розділити і розмістити свої переживання серед людей, які також їх проживають. Знаєте, все так доволі закономірно відбувається.
Чи ви плануєте такі походи теж найближчим часом для цих категорій осіб? Так, в листопаді буде два походи і обидва для демобілізованих військових, але я думаю, що в грудні далі ми говорили про те, щоб зробити похід для матерів загиблих. Так, ми так плануємо десь за місяць походи. Тому за всіма оновленнями можна стежити на сторінці в Фейсбуці та Інстаграмі, то я б так закликала підписуватись і стежити за цим. Загалом, ті люди, які вже, можливо, бували з вами в походах, чи можуть вони повторювати разом з вами цей досвід? Так, це нормальна практика. Ті, хто ходили з нами в одноденні походи, ті часом приходять в чотириденні походи. І ще, що цікаво, часом навіть звертаються далі за якоюсь допомогою. Але так, ми не обмежуємо людину до участі одним разом. І, до речі, ми запрошуємо людей з усіх областей, бо так багато людей з Львівської області зголошуються, враховуючи, що походи були часто по Львівщині. Але це не тільки для Львівської області, а для всіх областей України. Ми раді гостям звідусіль учасникам. То обмежень ніяких немає, просто потрібно заповнити форму, заподати всі свої дані, і ви обов'язково зв'яжетеся з цією людиною. Так, немає обмежень, ми уточнюємо з приводу фізичного стану, у нас були люди після поранень, і тому ми адаптовуємо маршрути під, тобто є люди різного віку, різних фізичних можливостей, ми адаптовуємо походи під це. Єдине, щоб я сказала, ми не робимо це як сімейні походи, да? Діти до 14 років не приймають участі переважно, бо це час для дорослих, який вони присвячують собі, да? Побути з собою, відновитись, поспілкуватися з іншими також дорослими людьми. От, так. Я б сказала, що таких обмежень немає. В подальшому ми плануємо проводити також походи людей з протезованими кінцівками чи ампутованими кінцівками. З часом буде і це. Чи помічаєте ви, що горотерапія стає усе більш в Україні популярною? Не лише серед військових, але й серед цивільних? Так, я б сказала, що попит на походи збільшився. Ну, по-перше, хочеться засвідчити, що мені, як людині, яка цим займається, дуже сильно допомагає. Так, я відношу себе до цивільних, і мені дуже сильно допомагає триматись на плаву саме те, що я розділяю ці походи. Знаєте, така робота, яка тебе ще й відновлює, а не виснажує. Так, людей все більше ходить в гори. Тут зима наближається, хочеться нагадати про техніку безпеки, бо Карпати – це все ж серйозні гори. Але так, закликати людей розвантажуватись. Дослідження свідчать про те, що 3 години в місті підвищують рівень стресу, навіть якщо ви просто гуляєте по вулиці, тоді як 3 години в лісі чи в горах сильно знижують рівень стресу. От таке. А що говорити про цілий день? Або навіть і не день, а майже 4, так, пані Крістіно? Тому, власне, ми закликаємо усіх доєднуватися обов'язково і саме звертаємося до родин військовослужбовців, запропонуйте їм такий варіант реабілітації і обов'язково, власне, слідкуйте за їхнім психологічним здоров'ям. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру та розповіли більше про те, як діє проєкт на території України. Нагадаю, з нами на зв'язку була клінічна психологиня та асистентка проєкту «Горотерапія» в громадській організації МЕТА Крістіна Облучинська-Шабазова. Дякуємо.